Андрій Іллєнко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», місто Київ. Шановні українці, хотів би поінформувати вас, що в умовах, коли країна знаходиться в війні, в умовах, коли кожного дня українці рахують останні гривні для того, щоб якось вижити, коли знаходиться наша держава в кризі, парламент вирішив іти більш ніж на місяць на фактичні канікули. Тобто немає чим зайнятися сьогодні, очевидно, в Верховній Раді. Так хочеться відпочити, що 14 квітня відбудеться останнє засідання в квітні місяці, і аж 16 травня буде за календарним планом наступне засідання парламенту воюючої країни. Звичайно, що вже, напевне, нема куди нижче падати, але такі речі вони викликають абсолютно справедливе обурення і нерозуміння в українців. А є чим зайнятися насправді, тому що візьмемо навіть от ту саму тарифну політику, про яку, зокрема, щойно говорилося з трибуни. Ми розуміємо, що сьогодні відбувається. Знову відбуваються чергові спроби олігархічного дограбунку українців через те ж саме НКРЕКП. Ми розуміємо, що тільки через тиск суспільства, тільки через обурення людей, через діяльність активних народних депутатів вдалося призупинити поки що рішення НКРКП проведення абонплати за газові лічильники. Ми розуміємо, що це сталося не тому, що вони от раптом прозріли і вирішили, що їхнє рішення було помилкове. Це сталося тільки тому, що був величезне обурення, величезний тиск суспільства. І зараз ми не повинні на цьому зупинятися. Нам необхідно вимагати, щоб не просто було призупинено це ганебне рішення, олігархічне, абсолютно антиукраїнське, антинародне, а воно було повністю скасоване. Наступне, необхідно, щоб все керівництво НКРКП, яке є повністю залежним від влади, яке не є ніяким навіть і близько незалежним регулятором, негайно все в повному складі йшло в відставку. І ми дійсно маємо сформувати незалежний орган, а не підконтрольний олігархату і виконавчій владі. І нам треба розуміти, що загалом має бути переглянуто всю тарифну політику, тому що вона повністю будується на корупційних схемах, вона будується на брехні, на маніпуляціях і на олігархічному лобі, яке, на превеликий жаль, контролює досі і більшість в парламенті, контролює уряд, контролює і це саме і цю саму так звану незалежну комісію. Тому сьогодні хочу поінформувати, що представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» ми зареєстрували в парламенті законопроект про націоналізацію енергогенерації в Україні. Тільки таким чином можна зробити дійсно прозору в нинішніх, особливо умовах війни і в умовах колосальної кризи, в умовах колосального зубожіння народу, можна зробити так, щоб ця система працювала в інтересах українців, а не в інтересах олігархів, які за безцінь її монополізували. І дати можливість українцям платити нормальні, реальні тарифи, а не цей абсолютний грабунок, непосильний для більшості українських громадян.